Розпочався новий навчальний рік. Уроки, підручники, зошити. Нові знання, нові враження. Вихованцям дитячого будинку номер 2 початок осені та навчання підсолодили Військово-морські сили України. Представники командування завітали в гості до дітлахів, привітали їх з 1 вересня і привезли з собою солодкі подарунки. Детальніше у нашому сюжеті. Частіше б такі зустрічі. Для вихованців дитячого будинку «Солодощі» – це чудовий подарунок. І кінець літа, і початок нового навчального року нібито вже не так важко сприймаються, а попереду ще стільки цікавого. Адже військово-морські сили не тільки тортами радують хлопчиків та дівчаток, а й різноманітними пізнавальними екскурсіями у військові частини, на кораблі тощо. Я очень рада, что у нас есть такая возможность, когда у нас приезжают люди, которые занимаются очень важными делами. А самое главное, они несут честь и доблесть нашего Севастополя в себе. И это очень важно для наших детей. Така тісна співпраця дитячого будинку з військово-морськими силами триває вже другий рік. Кілька вихованців закладу навіть навчаються у школі «Юнг» при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Їм дуже подобається морська справа, і вони з задоволенням на усі свята очікують на візит своїх військових шефів. Безумовно, програма шефства буде продовжуватись в подальшому. В цьому дитячому будинку виховуються наші вихованці школи «Юнг», і школа «Юнг» в цьому році також буде продовжена. Крім цього, ми плануємо збільшити кількість дітей-сірот, які будуть навчатися в школі «Юнг» Військово-морських сил України. Ми також сьогодні запланували екскурсії дітей-вихованців дитячого будинку номер 2 на наші кораблі у військові частини. На цей рік також ми плануємо спільні виїзди на природу, плануємо і далі надавати допомогу цим дітям, оскільки ми прекрасно розуміємо, що для них дуже важливе спілкування, дуже важливі нові колективи, дуже важливі нові враження. Сейчас у нас УВД города сделали, подарила нам совместно с ГАИ великолепную площадку, сделали баскетбольную. Вот. И поэтому в планах бы хотелось бы, чтобы это вот творческое сотрудничество уже было в плане спортивном, когда можно было выставить нашу команду, можно было выставить команду из бойцов ВМС Украины, либо офицерского состава. Пусть поиграют, это нормально, кстати говоря, когда взрослые играют с детьми точно так же, как футбольний матчі теж существують, юніорські і взрослі команди. Сьогодні цей маленький хлопчик тільки міряє військовий кашкет, а вже завтра він військовий офіцер, мужній та гідний поваги. І дуже добре, що у вихованців дитячого будинку перед очима завжди є приклад цієї мужності та гідності.